Сьогодні о 16:00 на Софійській площі Києва відбудеться вечір реквієм за участю президента України. Як відбувається саме підготовка до сьогоднішніх жалобних заходів, знає наша Олена Царенко. Вона зараз на площі. Маємо з нею зв'язок. Завершується монтаж сцени, перевіряють звук, а також встановлені LED-екрани. Усе готується до всеукраїнського жалобного мітингу реквіуму, присвяченому 74-тим роковині депортації кримсько-татарського народу. Нагадаю, сьогодні згадуватимуть про найтрагічніші події в історії кримсько-татарського народу, коли в період 18 по 21 травня за наказом Сталіна було депортовано сотні тисяч родин кримських татар. Нагадаю, що саме ці події стали настільки драматичними, що третина населення, якого депортували, а це було діти до 16 років, не вижили. Сьогодні на вечір реквієм, який розпочнеться о 17 годині, згадуватимуть про них. Також планується провести концерт пам'яті жертв геноциду. І по завершенню демонструватимуть художній фільм Ахтема Сейтаблаєва «Хайтарма». У ньому також йдеться про ці трагічні події 44-го року, про процес депортації. Попри погодні умови, іноді то йде дощ, то немає дощу, все-таки організатори сподіваються, що усі ті, хто хоче згадати жертв трагедії, прийдуть на Софійську площу і також послухають очевидців, які розкажуть про ті події, які вони пережили. Нагадаю, що ця подія сьогодні відбуватиметься за сприяння Міністерства культури України, Меджлісу кримсько-татарського народу, а також державного підприємства «Кримський дім». Студія.